Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу «Гриби Карпат». Чергова серія фільму «Високогір'я Карпат», 8 година ранку. От ми тільки зайшли до лісу. І я зараз знайшов білого грибка, і то якого гарного. От показую мосі. Отакий грибок. Я сьогодні один. А з вигляду він гарний. Але корінь не добрий. Дивно, хрубочливий. Ну, з першим грибком, надіємося, не останнім. Я сьогодні один. Син віддихає. Дуже нема за чим до лісу їхати. Ну, а я, крім білих грибів, є ще підпеньки, журавлина. Є що збирати. Пройшло 40 хвилин, і ось другий грибок. Грибок молодий. О, такий о грибочок. За 40 хвилин. От знайшов червонячка, вже більшого. Беремо. Ось такий він карпатський високогірний червонячок. О. Він не є хрубочливий, зараз червоняки мало хрубочливі. От як червоняк виріс. Прямо на новому дереві. Дерево вже згнило. От тут накриємо. Хай далі росте. Ото один червоничок. Ось, а там виріс ще один червоняк. Ну, нема білих, збираємо червоняки. Ну, що зробити? Червоняки також вже не молоді. Але на сушку годяться. Ось такі ось. Два гірських карпатських червоняка. Ура! За годину 15 у нас третій грибок. От такий білячок мається на увазі. І він досить гарний. Хоч не молодий, а вже жовтий. Подався я в верхи, і в верхах не дуже, але одного молодика я знайшов. От який він притрушений попелом. От такий гарненький білячок. І то четвертий білий. І так свій хід верхи я припиняю. Фіксуємо Карпати осінню. І будемо сходити донизу. І того, поки я піднімався верхи, я знайшов, що навчав чотири білі.
і 4 червонячки. І лисичок грам 100. Такий наш результат. А зараз сходимо донизу і будемо переїжджати. По дорозі, можливо, ми ще знайдемо білих, а можливо і ні. Ну що, вперед? Білочка. Ох. Звуки якісь видає, полізла до гори. Сходимо до машини. Ох, який красучок. Я й не сподівався. Аж самому не віриться, що я знайшов. О, глинушка чогось хрупишла. Ну, вроді й холодно. Зламався. От червоничка знайшов. Треба брати. О. На сушку піде. Як не дивно, 6-й грибок. І 6-й грибок молодий. Молодий і добротний грибок. От ще один мацьопкий грибочок. Ну, тішить то, що є. О, от такий во. Я вже думав, що зовсім не буде грибків. А то щось десь накльовується. Ох, напослідок, які білячки. А, полюбуюся трохи. От один, і от другий. От 10-й грибок, також молодий. 10 грибків я сьогодні знайшов, і то ще й маленькі є. О. От. Початок є, грибок пішов би в ріст, але треба тепла. От іще один рибочок, також у мосі. Ожина кругом, але він уже недобрий. Я думав, 11-й, а то ні. Я таки знайшов ще одного молодого грибка. Ось такий він. Не знаю, що там валяється. Чи не білий гриб. Там дивиться, вроді білий. То, ну. О, який красавець. Його білка видірнула. І зубила. А видірнула вона от звідси. От він ріс. Також їсти хоче. Ох, який білячок гарний. О.
так потрошки, і ми щось назбираємо. Ось такі. От іще. А цей вже зігнив. Ох, який виріс. Білячок. Так, що ми з ним будемо робити зараз? Витягувати. Ти він ще й непогано виглядає. Сумочку під пенік ми там набрали. Що будемо приймувати до машини. От, а там завершення зробимо по дорозі. От і завершилася чергова поїздка до лісу по грибочки. Ну, грибочків аж таких не було, але щось ми підбирали. Заодно підбирали ми і підпеньок, трошки листичок. А знайшов я декілька молодих білих грибочків, що найбільше тішить. Якщо не буде холодів, то можливо будуть ще гриби. От я вам показую результат. Отако ми назбирали білих грибів. Тут 15 білих грибів. От. А це підпеньки на ікру. Пінькову і пару лисичок. Такий наш сьогоднішній результат. Я рахую, результат добротний на даний час. Ну, а вам всім бажаю 100 крат більше назбирати грибочків, як я назбирав. А також добра, злагоди, любові, терпіння, мудрості і мужності. Головне, не хворіть. Бережіть природу. Нема природи, нема нас. І будьте добрі, не засмічуйте Карпати. Не забувайте, що це ваша батьківщина. І не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання, хай повернуться до вас до речі. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося до скорої зустрічі.